У Франції затопило східне передмістя Парижа – Есблі. Річка Марна, яка впадає в Сену, через тривалі зливи вийшла з берегів. Помаранчеве попередження про небезпеку випустили ще в п'ятницю. Вода зайшла до житлових будинків. Я з третього будинку. Думаю, у мене там до 1,5 метра води. 2018 року в Есблі була ще більша повінь, і місцеві жителі не були до нової готовими. Раніше таке було раз на 10-15 років, а тепер щороку. У місцевій ратуші організували евакуаційний центр. Працівники мерії розвозять нужденним воду і хліб. Уранці ми змогли відвідати всіх жителів. Ми з ними на зв'язку, щоб знати, якщо їм щось треба. Влада каже, що рівень води більше не підвищується і за тиждень повинен поступово спасти. Загалом метеорологічна служба Франції попередила про загрозу повеней 7 департаментів. Британська фармацевтична компанія AstraZeneca оголосила, що вакцина, яку вона розробила разом з Оксфордським університетом, захищає від штаму коронавірусу, виявленого в ПАР, лише частково. Такі перші дані, які отримали під час нових досліджень. Їх одночасно проводять у ПАР і Великій Британії. За повідомленнями Financial Times, під час тестів виявили, що ефективність вакцини проти південноафриканського штаму значно знижується. У дослідженнях бере участь понад 2000 осіб. Як повідомляє AstraZeneca, ніхто з них поки не потрапив до лікарні і не помер. Водночас серед піддослідних переважно молоді здорові люди. І хоча в компанії кажуть, що вакцина захищає від важкого протікання хвороби, спричиненої новими штамами, гарантовано підтвердити це поки не вдалося. Наразі серед сотень мутацій вірусу особливо виділилися бразильська, британська і південноафриканська варіації. Як вважають, вони заразніші, тому швидше поширюються і спричинюють вищу летальність. Варто також зазначити, що за даними British Medical Journal, не всі з тисяч мутацій вірусу призводять до серйозних змін у протіканні хвороби чи стійкості вірусу до вакцин. Зазвичай виділяється лише кілька варіацій, які мають критичні відмінності від оригіналу. Тим часом дедалі більше країн починає масштабну вакцинацію від COVID-19. Деякі європейці цієї зими залишилися в Дубаї, щоб уникнути запроваджених удома суворих карантинних правил. Тут вони можуть працювати, учитися, ходити до ресторанів і розслаблятися біля басейнів. Британець Зейн Скотленд раніше був професійним гольфістом, а тепер працює тренером. У Дубай приїхав із сім'єю, щоб тиждень відпочити, та потім вирішив лишатися доти, доки на батьківщині не послаблять обмеження. Його дитина вчиться онлайн, та й самому Зейнові роботи не бракує, бо тут дуже багато курсів, де тренуються професійні гольфісти. Я б сказав, що ніхто додому не їде. Усі вирішили залишитися якнайдовше. Тут можна багато чого зробити. Тут працювати набагато вільніше. Ті, хто може собі дозволити тут бути, продовжили перебування. Дубай – один із небагатьох напрямків, який з липня відкрився для іноземних відвідувачів. Проте тут теж посилили деякі правила, бо в Об'єднаних Арабських Еміратах кількість хворих на коронавірус різко підскочила. Крім обов'язкового носіння маски в громадських місцях і соцдистанціювання, тут обмежили можливу кількість відвідувачів у ресторанах, а ще тимчасово не проводять розважальних заходів. Скотленд каже, що добре обмірковує те, що збирається опублікувати в соцмережах, щоб не викликати в інших заздрість чи засудження. Я пишу про ту роботу, яку роблю. Слід усе обдумувати, бо деякі люди справді опинилися в скруті. Але критики на свою адресу я не чув. Гадаю, це тому, що я з повагою ставлюся до інших і роблю те, що й завжди цієї пори року. Для італійського венчурного інвестора Паоло Піо, який зазвичай живе в Лондоні, Дубай теж став ідеальною альтернативою. Якби я весь цей час жив у своїй квартирі в Лондоні і не бачив би нікого, то, напевно, з'їхав би з глузду. Так я можу бути продуктивнішим. Я вибрав місце, де можу бути найбільш ефективним. Варто зазначити, що деякі країни, серед яких і Велика Британія, скасували прямі авіаперельоти до ОАЕ, зокрема до Дубаю. Вільнюс став першим містом світу, де можна орендувати автомобіль із санками в багажнику.
Послугу пропонує місцева прокатна компанія. За санки платити не треба. Через ковід і карантин людям не можна скупчуватися в одному місці. Ми здаємо в оренду автомобілі зі санками, щоб клієнти могли поїхати до малолюдних місць у наших зелених містах – Вільнюсі, Каунасі та Клайпеді. Є багато таких місць, де можна чудово покататися на санках. Машини із санками беруть на прокати сім'ї з дітьми і просто дорослі, які скучили за зимовими розвагами. Дуже добре просто взяти в оренду машину із санками, бо мати власні санки незручно. Вони займають багато місця, а користуєшся ними рідко, тож це чудова послуга. Прокатна компанія укомплектувала санками 100 автомобілів. У Копенгагені, попри пандемію, проходить щорічний фестиваль світла. Інсталяції розташовані здебільшого в центрі данської столиці. Ми дуже раді і пишаємося тим, що у нас проходить, імовірно, єдиний фестиваль світла в цьому році. Дуже багато людей докладало зусиль, щоб цей захід відбувся. У місті встановлено коло 30 світлових інсталяцій. Через карантин екскурсії з гідом скасували. Проте організатори підготували інтерактивну мапу. За її допомогою можна знайти всі сяйні фігури і проєкції. Цього холодного лютого фестиваль світла в Копенгагені просто чудовий. Треба чимось приваблювати до міста туристів. І хоча зараз холодно, але дуже приємно, що є привід прогулятися. Фестиваль світла в Копенгагені проходить четвертий рік поспіль. Він триватиме весь лютий. Гавкіт, пил і шурхіт коліс. Ці собаки з інвалідністю з тайського притулку щодня так весело прогулюються завдяки спеціальним коляскам. Вони дають тваринам, попри каліцтва, змогу ходити і бігати. Притулок для тварин розташований у провінції Чонбурі. Тут вилікували вже 27 собак, які постраждали від нещасних випадків. Схоже, вони й не розуміють, що їхні лапи травмовані. Тільки-но пристібаєш собак до коляски, вони відразу розуміють, що робити. Їх не треба нічого вчити. Це дивовижно. Співробітники притулку кажуть, що собаки з інвалідністю бігають так само жваво, як і інші здорові песики. Цим собакам так і хочеться, щоб їх пристебнули до колясок. Вони хвилюються й виляють хвостами. Поки ми не відчинимо ворота, вони терпляче чекають, щоб їх усіх пристебнули. У них є вожак і вони просто йдуть за ним. Працівники притулку і волонтери ще проводять для паралізованих собак і покалічених тварин сеанси фізіотерапії. Але через пандемію помічників поменшало, а сума пожертвувань скоротилася на 40%. У притулку живе понад 600 собак. На їх утримання щодня йде 1300 доларів. Ще 350 доларів витрачають на корм для бродячих тварин. Притулком управляє благодійний фонд під назвою «Людина, яка рятує собак». Його заснував швед, що переїхав до Чонбурі у 2002 році. Кришталево-білий сніг, чисте небо і зовсім немає натовпу. Саме така картина нині зустрічає туристів у Карпатах. І цього сезону гостей більше, ніж торік. Враховуючи ситуацію з пандемією, коли багато видів відпочинку взагалі закриті, тому що десь в якомусь розвагальному центрі великий шанс захворіти, то тут це ж повна ізоляція. Якщо ти соблюдаєш елементарні якісь речі і маєш здравий смисл, то мені здається, що везде у тебе буде все нормально. Тут можна не тільки прогулятися пішки горами, але й проїхатися численними засніженими схилами на лижах чи сноуборді. Саме зараз випало багато снігу. Тут, в Карпатах, я не чекав. Достатньо глухом. Коли-то у углу, трафік майже як в Шамані, в Альпах. Туристів побільшало, оскільки через пандемію багато країн закрили для мандрівників свої кордони. Закритий за кордон, і люди залишились в країні. Часто ці люди, в яких дохід вище середнього, вони не поїхали на відпочинок там в Австрію, там в Альпи, ще кудись. І вони йдуть в Карпати на скітур, на бекантрі, на фрірайд і так далі.
Рятувальники кажуть, що взимку мають більше роботи. Люди не усвідомлюють того, що погода може погіршитися. З прекрасного, чудового сонячного дня за півгодини буквально може затягнутися. Жодної видимості, пониження температури, тобто це є серйозні, небезпечні, навіть смертельні ризики. Частіше за все для відпочинку туристи обирають Славське, Драгобрат, Яремче, Ворохту чи Буковель.